Із Запоріжжя російському Путіну український ветеран Другої світової війни кілька слів сказав нині. Іван Залужний сьогодні ховав свого 23-річного онука, який загинув на Донбасі, рятуючи своїх бойових побратимів на блокпості. Просто під час церемонії прощання з офіцером Національної гвардії лейтенантом Іваном Гутником Залужним дід загиблого звернувся до кремлівського очільника та до своїх колишніх бойових товаришів, таких самих, як і полковник у відставці, тільки російських ветеранів Великої Вітчизняної. Путину, что ж ты делаешь, дорогой? Что тебе мало? Вы Крым взяли, что тебе еще? Донецк нужно, Луганск нужно, вся Украина нужна, мало. Дорогие ветераны, россияне, посылают ваших внуков, которые убивают моих, наших внуков. Моего внука убили.